вчасно інформує про події в краї телеканал ТИС-1. В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеця. Доброго дня. Виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Арсен Аваков провів кадрові зміни серед керівного складу міліції, інформує сайт МВС. Кілька кадрових змін сталося також в обласних управліннях міліції. Зокрема, звільнено начальника управління МВС в Закарпатській області генерал-майора міліції Василя Варцабу. Сам генерал під час зустрічі кілька разів наголосив на тому, що сам пішов у відставку. На цей час його виконувачем обов'язків став перший заступник Сергій Росуха. Проте працівники управління одноголосно вирішили повернути на місце начальника управління Василя Варцабу. Мирослава Шимон телефоном із зустрічі. В кінці кінців навіть і забезпечили вам безпеку тоді, коли ви приймали. Спочатку зібралися працівники управління, представники правого сектору, які оголосили про виконуючі обов'язки управління МВС. Спочатку ним став Сергій Росоха, перший заступник Василя Варцаби. В той же час генерал-майор Василь Варцаби повідомив, що йде на пенсію і подає у відставку. Проте потім працівники управління зголосилися, що вони би хотіли залишити Василя Варцабу, і декілька хвилин порадившись, все-таки вирішили, що Василь Варцаба залишається генерал-майором і головним очільником управління МВС. Представники правого сектору зазначили, що працівники управління мають своїми методами вирішити, хто буде їхнім керівником, оскільки вони знають, хто як працює, і знайомі з начальником. В Ужгороді студенти колишнього Закарпатського державного університету, а нині Ужгородського національного, підтримали свого ректора Федора Ващука. Сьогодні на студентські збори прийшло близько 250 представників двох факультетів – європейського права та міжнародного бізнесу. Кажуть, такі акції провели у всіх підрозділах університету. Молодь висловилася за продовження діяльності нинішнього ректора і запевнила, що ніхто з керівництва вишу не примушував їх ставати на бік Федора Ващука. Студенти переконують, підтримують ректора виключно за його досягнення перед університетом і скептично ставляться до всіх мітингів проти керівництва вишу, зокрема того, який відбувся у понеділок під стінами ректорату. Ми чітко виголошуємо позицію наших студентів, що ми за наше керівництво. Звідки це все пішло, хто розпочав це невідомо. Зібралося кілька студентів перед ректоратом, які геть навіть не є студентами нашого університету, тому що підходиш до них і питаєш, а ви тут навчаєтесь, чи ви тут викладаєте? Ні. А що ви тоді робите перед ректоратом і кричите? Ну просто всі кричать, і ми кричимо. Ми зібралися, ми всі свідомими громадянами України, і ми всі свідомими студентами, і кожен для себе, думаю, вже давно зробив вибір. Наші студенти зібралися в складі 194 людини, з яких один проголосував проти і 8 утрималося. Тобто наш факультет підтримав кандидатуру Федора Григоровича Ващука, діючого нашого ректора, щоб він далі залишався на посаді ректора. Нагадаємо, вчора під час мітингу біля ректорату Ужгородського національного університету студенти вимагали від очільника найбільшого у краї вишу Федора Ващука написати заяву про відсторонення від посади. Заяву на звільнення ректор таки не підписав, проте скликав відкриту вчену раду на 25 лютого. На зборах трудовий колектив Ужгородського національного університету має вирішити подальшу долю вишу. Там перебуває і наша журналістка Мирослава Куруц. Сьогодні об 11:00 біля ректорату УЗНУ зібралося кілька сот студентів, які знову прийшли висловити недовіру керівнику ректора вишу. Серед присутніх як противники, так і прихильники. Студенти вірвалися в приміщення ректорату, там керівник вишу оголосив, що допоки він не піде у відставку, виконувати обов'язки ректора вишу буде Федір Сандор. Зараз триває вчена рада, на якій і вирішується подальша доля керівника вишу. Поки молоді активісти відстоюють свою вимогу щодо переобрання ректора Ужгородського національного університету, не залишається без уваги і головна будівля області. Штаб мітингувальників працює у звичному режимі і поки що не збирається звільняти приміщення. Активісти кажуть, діятимуть злагоджено з київським майданом. З одної сторони, я би сказала, що немає вже такої потреби великої тут бути,
Але з іншої сторони є, звісно, люди, які хочуть залишатися до останнього, до останньої людини, яка приймає хабарі і так далі. Все вийде в нас, тому що ми вже почти герої, вже виграли половину війни, так можна сказати, революції. Штаб працює в повному обсязі. В Україні сьогодні розпочалася кампанія з дострокових виборів президента. Розпочинається висування кандидатів, яке триватиме до 30 березня. Кандидати можуть бути висунуті партіями або шляхом самовисування. Для реєстрації кандидата необхідно внести грошову заставу в сумі 2,5 мільйонів гривень. Останній термін подачі документів до Центральної виборчої комісії для реєстрації кандидатів у президенти – 4 квітня. ЦВК має до 15 березня створити 225 окружних виборчих комісій на підставі подань кандидатів у президенти. Міністерство охорони здоров'я України офіційно повідомляє про 713 постраждалих та 82 жертви сутичок у центрі столиці, які відбувалися починаючи з 18 лютого. На сьогодні госпіталізованими залишається 479 людей. В Ужгороді пам'ять тих, хто загинув на Майдані, вшанував генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаї. Дипломат запалив свічки та приніс квіти на Площу Народну на знак скорботи за загиблими в Києві. Йожеф Бачкаї також висловив українцям свої співчуття. Нагадаємо, що Міністерство закордонних справ Угорщини надало допомогу у розмірі 10 тисяч доларів для постраждалих у Києві через екуменічну службу допомоги. Крім цього, Угорщина готова прийняти на лікування тяжко поранених українців, передусім тих, хто зазнав опіків. Закарпатська державтоінспекція патрулює дороги разом з активістами. Вже декілька днів на всіх в'їздах на територію області діють посилені блокпости міліції, до складу яких входять працівники міліції та представники громадськості. Зокрема, на стаціонарному посту ДАІ у Нижніх Воротах разом з 6 інспекторами наглядають за порядком на дорогах 4 громадські активісти. Такі заходи проводять для попередження ввезення в нашу область зброї. Патрулі зупиняють всі транспортні засоби, які рухаються на в'їзд у Закарпаття. Більшість водіїв з розумінням ставляться до тимчасових заходів, але, звісно, є і невдоволені. І ще одна інформація. З півгодини тому в Ужгородському аеропорту приземлився невідомий гелікоптер. За даними нашого журналіста, він належить перевізнику Challenger Aero, який займається перевезеннями VIP-персон. До літовища одразу прибули десятки активістів правого сектору та автомайдану. Вони вимагають відкрити багажник, аби перевірити його вміст. Із борту зійшло двоє людей, один з яких пілот, особу другої не встановлено і наразі чекають на дозвіл міліції, аби отримати доступ до багажного відсіку. На місці перебуває наш журналіст Іван Челенюк, тож подробиці вже чекаємо у випуску о 16:00. Ну, а наразі у нас вся інформація. Більше ми розкажемо вже у випуску 16:00. Не пропустіть і побачимося.